Добрый день, я Марусалина Валерьевна, группа 270221, учебный предмет «Человек и свет», моя родина Беларусь, класс 4Б, тема «Минск, столица нашей державы», дата 16 красовика, место гимназия номер 12 города Минска, час проведения 16 годин 30 хвилин. Будь ласка, успомните дату першого упоминання про Мінськ. Дату першого упоминання про Мінськ. Артем, будь ласка. Ні. Тишей. Тебе, будь ласка. Не пам'ятаєте? 1067 год. Правильно. Молодцы. Далее. З якою подією зв'язано це упоминання? Пам'ятає. З якою подією зв'язано це упоминання? 1067 год. Это битва на Мізе. Битва на реке Нямізе. Правильно, Ульяна. Так, а подлічите, скільки докладно годов в Мінську? Подлічите. Коли перше упоминання 1067, зараз 2025 год. Скільки годов в Мінську? Ні. Ні. Ульяна? 955. Полечите. 958. Правильно, Яна. Дякую. И сегодня мы с вами отправляемся у заочную экскурсию по городу Минску. Ласка, разглядите план. Это первое, это Минск, столица Республики Беларусь. Другое, проспекты и площади Минска. Третье, будинки и помники столицы. И четвертое, это улицы города. Это план нашего сегодняшнего занятия. А тема – это Минск, столица нашей державы. Минск, столица нашей державы – это и науковый центр Беларуси, и город-герой, и буйный промысловый центр Беларуси, транспортный центр, спортивный, самый великий город Беларуси, культурный центр Беларуси, один из буйнейших городов Европы, а площадь Минска 348 километров квадратных. А чему Минск называют спортивным центром, транспортным центром, промысловым центром Беларуси? Сегодня мы с вами и доведаемся. Коли ласка, як ви лічите, що такое проспект? Як ви розумієте? Це слово, тебе, коли ласка. Это улица, а якая она? Великая, ці маленькая? Это великая, звичайно, широкая, прямая улица у городе. Добре. А площа? Коли ласка, Яна? Ну, это територія, а якая вона? З будинками або ні? Незабудованная територія у городі або вёсці. Ось. І зараз ми з вами попрацюємо у групах. Ви побудете у ролі екскурсовода. Поглядите, коли ласка, у вас на партах таблички. Так, поглядите. Так. Группа, тут у нас Партизанский проспект. Далее группа проспект Переможцев. Далее проспект Машерова. Так, да. Вот так. И опошенная группа, Ласка. Опошенная группа. Площадь Незалежности. Послухайте уважливо вашу... Тишей. Послухайте, коли ласка. Ваша задача – это зробити презентацию своей группы по своей теме. Например, на одном листе, поглядите, коли ласка, у вас 3 листа А4 белых. Например, на одном листе вы можете зробити цікаву
спадзення або важныя даты. Гэта ваше рашэнне. Потым кожная каманда будзе каля дошкі адказваць і прэзентаваць сваю работу. Перад працай у групе вам трэба падзяліць паміж сабой абавязкі ў камандзе. Нехта вычытвае, напрыклад, інфармацыю, нехта афармляе працу, алгоритм, нехта записывае і так далей. Самыя актыўныя з вас атрымаюць адзнакі. І звярніце, калі ласка, увагу на правілы работы ў групе. Зараз разам прачытаем, усе разам прачытаем правілы работы ў групе. Першае. Гаворым па чарзе. Слухаем уважливо, удзельнічаем активно, допомагаем один одному, заховуем тишину. Так, усім зразумела, што вам патрэбна рабіць? Першая група – гэта Проспект пераможцаў. добра, праспект пераможцаў. Калі ласка, раскажыце, калі ласка, пра гэты праспект. Што знаходзіцца? Так, так, добра, яшчэ яку інфармацію знайшлі? Цішэй. Спартивником Мінськ Арена, остров мужності у Візовому. На ньому побудований фізичний палац Незалежності. Він свідчить, що наша держава, хоч і молода, але саме стройна. У нем отбываются державные мероприятия. От второй части города начинается проспект Перемоги. Площадь Перемоги – это святое место нашей столицы. Тут узреть величный помощь с выявы ордена Перемога. Наверное. Так, дякую. А што ви такое цікаве намалявали? Яшчэ доповніть, будь ласка. Тишей, ну слухайте зараз вашу виступ. Добре, а що ви такое намалювали, будь ласка? Проспект Переможців. Можна, коли ласка, поглядіть, коли ласка. Як група добре намалювала. І палац спорту, і Свіслач, вулицю Нямігу. Поглядіть, коли ласка, молодці. Дякую. Зараз ми повісимо ваші відкази. Присаджуйтеся, ви молодці. Так, добре. Остатние две группы вы окажете на других занятку. У вас будет час, а зараз, коли ласка, оценим свою работу на уроке. Коли ласка, у вас есть вот такой микрофон. Это початок сказа. Задоволены тому, что, не задоволены тому, что, не зовсім задоволены тому, что. Коли ласка, кто поспробует? Ну, коли ласка, перший был Ярослав. Встань, коли ласка. Тишей. Я не задоволена тому, що я почти нічого не зробив. Не поспел, так, больше часу треба було, або розміркувати по-другому ваші ролі у групі. Дякую, Ярослав. Коли ласка, Катя. Коли ласка. Я задоволена